Розмінування і, перш за все, сільськогосподарських земель. Його потрібно провести якнайшвидше. І в цьому Україна потребує міжнародної допомоги. На цьому наголосив міністр аграрної політики та продовольства України Микола Сольський на засіданні міністрів сільського господарства країн G7. Україні потрібні спеціальна техніка, бо вручну це затягнеться на десятиріччя. І докладніше про очищення нашої території від російської вибухівки будемо говорити далі. До нашого ефіру долучається полковник Руслан Берегуля, начальник управління екологічної безпеки та протимінної діяльності Міноборони, керівник секретаріату Національного органу з питань протимінної діяльності. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава! Доброго дня, студія, доброго дня, шановні глядачі! Готовий відповісти на ваше питання. Тож, про яку кількість замінованих територій в Україні йдеться сьогодні і що це за території в основному? Ви вже знаєте, що з початку повномасштабного вторгнення в Україну Росія розпочала використовувати всі види озброєння, в тому числі, які заборонені конвенції. Це призвело до дуже великого забруднення мінами і вибухонебезпечними предметами значної території України. На сьогоднішній день потенційно забрудненими вважаються всі території, на яких велися або ведуться активні бойові дії, і також які перебувають в тимчасовій окупації та території, по яким були нанесені ракетні та авіаційні удари. На сьогоднішній день це приблизно 174 тисячі квадратних кілометрів, включаючи морські акваторії. Площа деокупованих територій, на яких проводиться сьогодні обстеження, складає 45 тисяч квадратних кілометрів, з яких 17 тисяч квадратних кілометрів – це землі сільськогосподарського призначення. Виконання заходів з розмінування сьогодні проводиться на деокупованих територіях Київської, Чернігівської, Сумської, Харківської, Херсонської та Миколаївських областей. Найбільш постраждалі від мін та вибухонебезпечних залишків війни на сьогодні – це Харківська, Миколаївська та Херсонські області. Який пріоритет в розмінуванні? При аналізі соціально-економічних та гуманітарних потреб звільнених територій, першочерговий пріоритет робіт з розмінування, він визначений на об'єктах забезпечення критичної інфраструктури, забезпечення електроенергією, газо- та водопостачання, а також об'єктах транспортної інфраструктури. До цього також до основних пріоритетів відносяться місця проживання населення та землі сільськогосподарського призначення. А хто залучається до розмінування? Це лише військові сапери чи ДСНС? Хто ще? Можливо, волонтерські організації, міжнародні? На сьогоднішній день до виконання заходів з розмінування залучається група розмінування Державної спеціальної служби транспорту, піротехнічні підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій, інженерно-саперні підрозділи Збройних сил України, Національної гвардії, також вибухотехнічні групи Національної поліції. Зазначені підрозділи здійснюють саме оперативне розмінування, що передбачає швидке вилучення вибухонебезпечних предметів на територіях найвищої пріоритетності. Для заходів гуманітарного розмінування Національним органом з питань протимінної діяльності також залучені міжнародні та національні неурядові організації, які пройшли сертифікацію в якості операторів протимінної діяльності. Хочу зазначити, що гуманітарне розмінування, воно передбачає проведення зовнішнього контролю якості розмінування, що буде гарантувати безпечне користування землею. От оператори протимінної діяльності, хто це? Операторами протимінної діяльності у нас є організації, які пройшли сертифікацію процесів протимінної діяльності, які визначені законодавством та відповідними нормативними документами у сфері протимінної діяльності. І відповідно до закону України, цю сертифікацію у нас сьогодні в Україні здійснюють Центр протимінної діяльності Міністерства оборони та Центр гуманітарного розмінування. На сьогодні вже є у нас 12 організацій, з 8 які сертифіковані для проведення саме гуманітарного розмінування. І 7 уже з них виконують безпосередньо ці заходи гуманітарного розмінування на деокупованих територіях. А це на сьогоднішній день
близько 150 груп та близько 700 спеціалістів. Хочу зазначити, що 5 операторів протимінної діяльності – це якраз іноземні неурядові організації, які надають допомогу Україні в розмінуванні. Саме у них сучасне обладнання, от як наголосив міністр аграрної політики, на потребі спецтехніки, сучасної спецтехніки. От чи є вже на озброєнні у нас ця сучасна спецтехніка? Наскільки вона прискорює цей процес? Що це? На сьогодні підрозділами розмінування та операторами протимінної діяльності використовуються вже сучасні засоби пошуку вибухонебезпечних предметів. Це такі засоби, як георадари, сучасні міношукачі, засоби механізованого розмінування із безпосередньо з дистанційним керуванням. Також для обстеження широко застосовуються безпілотні літальні апарати. Всі ці засоби, вони отримані в рамках матеріально-технічної допомоги та донорської підтримки. Проте, на жаль, через величезні масштаби забруднення наявних ресурсів не вистачає. Тому уряд України продовжує роботу залучення міжнародної підтримки, а також долучає власні потужності вітчизняних виробників. А безпілотні літальні апарати, а як саме вони допомагають? Безпілотні літальні апарати якраз застосовуються при первинному обстеженні і при нетехнічному обстеженні. Тобто спочатку, перед тим, як сапер має вийти на поле або на ймовірно заміновану територію, вони піднімають ці безпілотні літальні апарати і з повітря оглядають ймовірні місця закладення мін або там залишки, які залишились від вибухонебезпечних предметів. І попри все ж таки розмінування, все ж ховаються ці смертельні пастки і в лісах, і в полях, і люди підриваються навіть вже на деокупованих територіях. От скільки людей постраждало через вибухонебезпечні предмети з початку повномасштабного вторгнення? Ведеться така статистика? Звичайно, вона ведеться. На жаль, вона досить сумна. І на сьогоднішній день, за нашими даними, загинуло 124 українці, з них, на жаль, шестеро дітей. 286 отримали поранення, з них також 33 дитини. Який досвід, якої країни ви використовуєте під час розмінування території України? Тому що таких масштабів забруднення мінами, розтяжками, я навіть і не пам'ятаю в жодній країні з часів Другої світової. Якраз в ході проведення розмінування оператори протимінної діяльності, вони керуються національними стандартами, які були розроблені з урахуванням положень міжнародних стандартів протимінної діяльності Організації Об'єднаних Націй, так звані АЙМАС. Вони є обов'язкові в ході виконання заходів протимінної діяльності. І під час розробки якраз цих стандартів закладалися найкращі світові практики розмінування в таких країнах, як Хорватія, Боснія-Герцеговина, Ліван, Азербайджан, Колумбія та Туреччина. При опрацюванні цих стандартів долучалися досвідчені експерти від цих самих організацій, Організації Об'єднаних Націй, ОБСЄ, Женевського міжнародного центру гуманітарного розмінування, а також спеціалісти міжнародних організацій, які безпосередньо здійснюють розмінування по всьому світу. Я так розумію, за таких масштабів нам потрібна окрема армія саперів. А скільки взагалі от потрібно саперів і чи ведеться підготовка і нині тих, хто, наприклад, до того не був сапером? Звичайно, нам дуже багато потрібно людей і, звичайно, підготовка ведеться. Проблема на сьогоднішній день з забрудненням територій вибухонебезпечними предметами, з якою зіштовхнулася сьогодні Україна, вона співставна з масштабами, які охопили Європу після Другої світової війни. І тому потреба спеціалістів в розмінуванні є дуже величезна. Так, за нашими підрахунками, тільки від Міністерства оборони, від Збройних сил та Держспецслужби існує необхідність у залученні до 5000 саперів для розмінування деокупованих територій. Скільки часу необхідно для розмінування України? Як я вже сказав, що у разі залучення 5000 саперів
для проведення гуманітарного розмінування, які будуть повністю укомплектовані сучасними засобами, нам знадобиться орієнтовно до 30 років, щоб ми могли вивільнити нашу державу від вибухонебезпечних залишків. Разом з цим розвиток технологій з розмінуванням, він не стоїть на місці. Ми, я думаю, сподіваємося на технічний прогрес. Це нам дозволить скоротити цей період. Я вам дякую за прогнози і за розмову. Це був Руслан Берегуля, начальник управління екологічної безпеки та протимінної діяльності Міноборони, керівник секретаріату національного органу з питань протимінної діяльності.